Збірній України у російському Ханты-Мансийску пощастило менше. У жіночому спринті на останньому в цьому сезоні етапі Кубка світу на кращій позиції серед українок опинилися Олена Пінгрушна – 7-е місце. 26-ю фінішувала випускниця СумДУ Юлія Джима. В Ірини Варванець – 49-е місце, у Яни Бондар – 58-е. У Кубку націй Україна зараз посідає 5-е місце, відстаючи на 19 очок від Італії, яка тримає 4-ту позицію.